Ми знаходимося на вулиці Астрономічний, 35Д, місто Харків. От місце від прильоту якоїсь ракети, це кратер. Причому ракета збила ще й дерево. Як кажуть місцеві мешканці, обстріл був 4 дні тому. От сліди від куль. Тут знесено дуже багато вікон, балконних дверей. Тут взагалі вирвано двері разом. 9-поверховий будинок житловий. Ну, статус станом на зараз знищення, часткове знищення. Але що буде далі, подивимося. І це крайній будинок від півночі. Вон там у нас це північ-північ, схід. От зараз ми бачимо. Я Зубар Наталія Володимирівна. Сьогодні 4 квітня 2022 року. І я знаходжуся в Харкові на посілку Жуковського за адресою вулиця Астрономічна, 35Д.